В новом договоре с Россией о поставках украинского электричества в Крым полуостров должны назвать оккупированной украинской территорией. Об этом с трибуны Верховной Рады заявил председатель Меджлиса, народный депутат Украины Рифат Чубаров. Он напомнил, что нынешний договор о поставках электроэнергии из Украины в Крым действует до 1 января 2016 года. То есть вскоре будет подписываться новый документ. Будь-який договір, який буде підписаний з Москвою щодо електропостачання до окупованого Росією Криму, де не буде вказано, що це є територія українська, що ми постачаємо електроенергію до тимчасово окупованого Кримського півострову, до Автономної Республіки Крим, до міста Севастополь. Будь-який договір, якщо, не дай Боже, він буде підписаний, це буде просто зрада позиції України, це буде державна зрада. Я закликаю Раду з національної безпеки і оборони України розглянути питання щодо цих договорів терміново на засіданні. Я прошу, щоб запросили і мене до участі на цій нараді для того, щоб випередити нову зраду.